у новий рік із обідраними стінами. В Одесі у 117 школах і дитсадках довелося знімати зі шляхів евакуації вагонку та панелі з легкозаймистих матеріалів. При проведенні пожежних перевірок у половині дитячих закладів було виявлено серйозні порушення. В настоящее время в 117 из них выявлено такое нарушение, как облицовка стен горючими материалами. Это одно из самых распространенных нарушений, которые выявлены в наших учреждениях образования. Безусловно, поскольку это нарушение не требует серьезных материальных вложений, вагонка и другие горючие материалы с пути эвакуации оперативно демонтируются. Стіни приведуть до ладу на весняних канікулах. За приблизними підрахунками, косметичний ремонт обійдеться в 55 мільйонів гривень. Кошти будуть виділені з бюджету міста.